Всім привіт! Вітаю вас у Суспільному університеті. Багато століть тому славетний римський оратор Марк Тулій Цицерон сказав: «Поетами народжуються, а от ораторами стають». Цікаво, а чи насправді кожен з нас може стати таким собі Цицероном, робити блискавичні промови, витримувати складні запитання, давати змістовні, але жартівливі відповіді, так як це роблять лектори у Суспільному університеті? Марина Препотенська. Доктор філософських наук, доцент кафедри філософії Національного технічного університету України КПІ. До речі, слухачі сьогодні в Суспільному університеті – це студенти та аспіранти Національного технічного університету України КПІ. Марино, вітаю вас. Скажіть, чи правда вас називають Цицероном з КПІ? Доброго дня, шановна публіка, шановні наші глядачі. Хто ж мене називає Цицероном? Мабуть, мій шеф. Це наш завідувач кафедри філософії. Так, це він нам вчора дзвонив. Точно. Я не дивуюся. Звісно, для жінки це щось занадто компліментарне, але я здебільшого себе позиціоную не як оратор, а як ритор. Себто людина, яка допомагає іншим розкритися, подолати комунікативні бар'єри, аудиторний шок, стати більш переконливим і більш харизматичним. Це дуже зручно, бо якщо вас скажуть, а що ви якось не ораторно проводили свою ораторію, ви скажете, так я не оратор, я лише допомагаю. Ви мені підказали, непогане виправдовування. Почнемо. То давайте визначимо, що таке імідж і що таке риторика. Дуже коротко, лаконічно, аби ми знали, про що йдеться. Імідж буквально перекладається як образ. А що таке риторика? І до сьогодні дуже багато стереотипів щодо того, що таке риторика. Дехто вважає, що це просто порожнє базікання, дехто вважає, що це суто технологія маніпуляцій, а насправді... Риторика – це мистецтво красномовства, тобто здатність людини гарно, зрозуміло, чітко висловлювати свої думки. Це і процес мовлення, це і технологія маніпуляцій, ми бачимо, що відбувається на екранах з нашими політиками, і це, звісно, мистецтво красномовства, а також наука. Риторичний імідж згодом – це усі вербальні, паравербальні і невербальні засоби трансляції себе у світ. Наше завдання сьогодні – розібратися, чи існують якісь такі класичні, типові алгоритми риторичного іміджу, і також ви сьогодні будете мати змогу їх виміряти у жанрі самоаналізу. Подивимося на перший слайд, ми бачимо класику практичної психології і риторики щодо того, як сприймається риторичний імідж людини, яка промовляє. До речі, давня грецька – homo logens, людина, яка промовляє, а ось наш шановний ведучий згадував Цицерона, в нього було своє позначення для оратора – virbonus dicendi peritus, себто людина досконала в промові і у своїх справах. Ми бачимо людину, яка промовляє цього самого homo logens, ми чуємо, і тільки потім починаємо усвідомлювати. А ви зараз бачите, що більше половини успіху, здається, пов'язано з тим, як виглядає людина, яка з вами є у комунікації. Як вам здається, що, може, важніше, ніж зовнішність, ніж голос і навіть ніж інтелект, це те, що підпалює, так знаєте, ірраціонально, одразу захоплює, якщо воно є. У вас будуть пропозиції, що це може бути? Можливо, мотивація? Так, мотивація. Красиве таке слово, трохи абстрактне, а я хочу дібратися до конкретного терміну, до поняття. Будь ласка, ваша пропозиція. Я можу предположити, що це, собственно, харизма. А я хочу вас вести до більш конкретного поняття, що дає наснагу, що запалює публіку чи співрозмовника. До речі, риторика – це не обов'язково ораторство. Це може бути і жанр діалогу, і суперечки, що ще. Ну, підкажу вам, така ірраціональна річ, як енергетика. Вона на рівні енергетики одразу якось викликає довіру, бажання спілкуватися. Що це? Можливо, це ентузіазм? О, я почула це слово. Звісно, це ентузіазм. Переходимо на другий слайдик. І тут написано ентузіазм. І заодно я прошу вас роздати анкетки, усвідомити, що ви сьогодні будете у жанрі самоаналізу вимірювати власний риторичний імідж. І бачите на першому місці ентузіазм. Ви згодні, що якщо людина вкладає душу в те, про що вона говорить, воно може захопити публіку? І навіть якщо, може, якісь там недоліки у голосі, чи якась дивна зовнішність, якщо є, от, знаєте, що йоги називають прана, енергія життя, ентузіазм,
то це буде початок успіху. Що дає нам ентузіазм? Це захопленість тим, про що ви говорите. Це віра в те, про що ви говорите. Це впевненість у своїй промові, у своїх думках, у своїх ідеях. Інколи фанатизм. Найбільш небезпечна річ ентузіастська, яка, ми знаємо, в історії людства призводить часто до соціальних катаклізмів. Виміряйте, будь ласка, за п'ятибальною системою наявність ентузіазму. Ну, я розумію, що ви там десь з друзями у пабі з великим ентузіазмом можете виступати, а на парі в університеті читати якийсь, вибачте, запозичений з інтернету реферат зовсім без ентузіазму. Марина, знайдіть домінанту в собі. Ви не думали поєднати паб і університет? Може, думала. Було б краще? Я скажу вам особисто, що навіть про це пишу. Є такий феномен кафе-філо, філософське кафе. Це європейський відомий феномен, де люди приємно з корисним. Ну, кафе, ви знаєте, воно таке витончено. І дискусія. А паб – це інша справа. Ну, щодо риторики, може би, поєдналися, але як поєднати, скажімо, логіку і паб? Оце цікаве питання для наступної програми. Кінесика. Вам нічого це слово не нагадує? Грецьке кінос, кіно, кіноси – це те, що рухається. Як кінаса, церква така. До речі, цікаве споріднене слово. Ми бачимо, що це габітус. Хто знає значення габітус? Це зовнішність. Це все, що стосується зовнішності. Себто красивий, некрасивий, симпатичний, несимпатичний, пропорційна чи ні фігура. Ми знаємо, що у кожному столітті і навіть у кожному році свої ідеали краси. Наскільки людина вам цікава зовнішності? Далі йде те, що називається в ретро-техне мова жестів, це body language і міміка безпосередньо. І фейсбілдинг, і проксеміка. Зверніть увагу, що проксеміка – це така сфера знань, яка нас вчить, як розташовуватися в аудиторії. Ось, до речі, тут на Першому національному найкращий дизайн щодо розташування глядачів – це така півсфера. Як ви розташовуєтеся? Ви хочете сховатися, ви хочете сидіти, а не пересуватися перед публікою? І які ваші жести? Ви про це подумаєте після того, як ми подивимося жести великих ораторів. Фейсбілдинг і боді ленгвідж. Знаєте, давайте подивимося на початку, на правий нижній кут. Хтось знає, що це за людина? Будь ласка. Это мужчина, который родился, не имея никаких конечностей, только недоразвитые ноги, и который впоследствии стал оратором. Це Нік Вуйчич, австралієць, серб за походженням. Яка тут може мова, бути мова жестів, якщо в нього немає кінцівок? Але в нього є оте, що ми вивели з вами на перше місце. Це шалений ентузіазм. Це воля до життя. Після спроб суїциду, після переоцінки того, наскільки важливі для нього люди і саме життя в усіх його проявах, він став одним з найвизначніших ораторів 20-го, початку 21-го століття. Мартін Лютер Кінг, його видатна промова «У мене є мрія». Бачите, це жест привітання, це був його такий коронний жест. Ми зараз вам усвідомлюємо, що всі великі оратори мають якийсь свій найбільш переконливий, найбільш харизматичний жест. Далі ми бачимо Фіделя Кастро, його промова десь у режимі нон-стоп 20 з якимось там надлишком годин тривала без перерви. Він також каже про зустріч країн, про зустріч людей заради миру і злагоди, харизматичний лідер Куби. Ми бачимо Черчилля, який, до речі, саме Черчилль вів цей жест, Вікторія, перемога або мир. І, до речі, також 60-ті роки, так він вітав публіку. Ну, тут тільки не вистачає аксесуара, його зовнішності, його іміджу, трубки. Ми бачимо Маргарет Тетчер, залізну леді, яка завжди демонструвала серйозність, задумливість, і були виважені в неї кожні слова, кожна фраза. Далі знайомий вам точно усім. Стів Джобс у своїй чорній водолазці, жест відкритих долоней, відкритість, подолання якихось стереотипів, схоластичної промови, проста, доступна і цікава його мова, особливо, знову ж таки, перед студентами університетів, про те, як складалася його біографія. Обама
король Паус. Він сам зізнається, і багато риторів оцінюють, що це найбільш така козирна, так би мовити, його траєкторія риторична – це тримати паузу. Нарешті техніка мовлення. Що це? Це параметри вашого голосу. Давайте подивимося і трохи поміркуємо про них. Висота голосу. Хто знає, якої висоти голос найбільш комфортно сприймається? О, знову Ліза, будь ласка. Низкий голос. Це низький бархат. Голос. Ми, може, ще встигнемо розібратися, чому. Гучність голосу повинна бути достатня, аби вас чули навіть на гальорці. Дикція. Як в одному старому доброму фільмі радянському, дикція – це не фікція, повинна бути, а дуже чітка вимова і не тільки слів, а і складів, і звуків. Темп мови. Хто знає, який оптимальний темп мовлення? Приємно, що деякі речі ви пам'ятаєте, чи... Має бути 140 слів за хвилину. Максимум. Максимум для нормального сприйняття співрозмовником нашої мови. 120-140 слів. Якщо ви будете говорити швидше, це буде діджей або МС, і то є загублення риторичного іміджу. Ну, тим більше дуже нудно, коли тягне людина слова і надмірні паузи. Інтонація повинна бути. Кажуть психологи, що в нас існує десь 54 головні емоції та їх відтінки, і ми можемо голосом їх виявляти. Тембр – це окраса голосу. До речі, скажу, що це те, що менш за все піддається корекції. Це, як правило, така природна акустика. А також вміння тримати паузу є невід'ємним алгоритмом вдалої техніки мовлення. Ну, будь ласка, оцініть свою техніку мовлення за п'ятибальною системою, з такою здоровою самокритикою, але без самоїдства. Слова-паразити. Їх дуже багато в нашій мові. Цікаві дослідження проводяться в медичній академії щодо розповсюджених слів-паразитів. І найбільш розповсюджена, причому в багатьох країнах пострадянських, це слово «какби». Воно, це слово несе нашу невпевненість у завтрашньому дні, наші соціальні переживання і навіть часто невпевненість в собі. Жаргон, якщо його дуже багато, він псує мову. А сьогодні не тільки жаргон, а й мат стає засобом зв'язку слів у реченні. На жаль, ми чуємо такий коридор мату, коли інколи проходимо біля деяких корпусів університетських і не тільки КПІшних. Може, це афекти з приводу стресового фону. Окремі цікаві дослідження. Інколи про себе людина також можу сказати, але ж, ну, може, воно і зрозуміло, якщо, скажімо, хтось на ногу наступив. Але якщо це просто на автоматі, і виходить така сучасна Елочка-людоєдочка, яка знає набір цих жаргонних матерних слів і псує свою мову. Зайві терміни. Ну, казав колись Аристотель, що істина завжди проста. У істини проста мова. Але ж люди настільки полюбляють якісь заумні терміни, я хочу вас застерегти, коли ви будете виступати. Якщо ви вже використовуєте терміни, то пояснюйте, що це. Затягування. Затягування – це просто ментальна риса наша. Я бачу, як дуже довго, дуже такими складними реченнями люди розмовляються, вони роблять між ними пробіли і паузи. А я зроблю паузу на наступний слайд. А ви, будь ласка, свою культуру мовлення оцініть. Наступний алгоритм – логіка. Подивіться, будь ласка, на екранчик. Тут людина з парасолькою. Це така метафора, що коли вам є що сказати, тримайте головну ідею, наче оцей стрижень парасольки, а навколо надавайте докази. Докази за формулою 5 плюс мінус 2. Себто більше 7 доказів публіка не сприймає. Знаєте, є такий афоризм Вольтера. Тайна нудного сказати усе. Деякі оратори так роблять. Бути логічним – це сказати найбільш головне. Бути послідовним, несуперечливим, надавати переконливий фактаж і робити висновки. Оцініть, будь ласка, рівень логіки, себто зміст ваших виступів. А ми переходимо на останній слайд, де ще два алгоритми позначені. Це експресія. Експресіон, як кажуть французи, себто виразність, от той самий ентузіазм, який виражається і у словах, і в інтонації, і в енергетиці, і в виборі якихось яскравих образів замість нецікавих і сірих слів. Бачите, скільки виразів облич тут на слайді, виразні, оригінальні, артистичні. Це про вас? Якщо про вас, ставте 5 балів, будь ласка. Емпатія.
досить популярний термін сьогодні, він означає вміння людини, яка промовляє, створювати атмосферу доброзичливості. Це доброзичливість, це контактність, це збереження етикетних норм. Зрештою, вміння залишатися людьми, вміння слухати свого співрозмовника, вміння виступати не перед людьми, а для людей. Контактність, емпатія. Оцініть, будь ласка. Тепер вам залишилося підвести баланс. Скільки там у нас вийшло параметрів риторичного іміджу? 7 пунктів у нас вийшло. У нас вийшло магічне таке число, магічна цифра, 7 пунктів. У кожного є оцінка з кожного пункту. Тепер вам треба їх скласти, розділити на 7, і у вас вийде ваш риторичний імідж. Я зараз прошу за допомогою 5 пальців, округлюючи відповідь, просигналити, як ви самі себе оцінюєте. І ми побачимо, може, у когось манія величі, може, у когось комплекс, а хтось навпаки так збалансовано і відповідально, і самокритично у здоровому сенсі слова до себе ставиться. Підрахували? Піднімайте бали. О, 2. Отак. 3. 4. 4. 4. 3. 4. Це мінус. Жарт. 4. 4. 4. Середній бал 4. І це означає, що КПІшники досить красномовні люди із здоровою самооцінкою. Я вас з цим вітаю і слухаю ваші запитання. О, клас. Друзі, вони будуть, до речі? Ви згадували аудиторний шок. От особисто в мене є таке інколи передчуття, коли я виходжу до людей і починаю розповідати, одразу мене там, я впадаю, червонію. А так і не скажеш. Розкажіть. В якихось ситуаціях таке буває, так? Порадьте, як можна з цим поборотися? Угу. Ну, це питання питань, бо всі трохи хвилюються. Цицерон казав, якщо ти не хвилюєшся, ти нахаба. Маленьке хвилювання корисно, воно нас вириває з буденності у інший вимір буття. Але щоб подолати хвилювання, по-перше, треба добре готуватися, бо хвилювання стоїть у пропорції з підготовкою. Чим менше підготувався, тим більше хвилюєшся, що це усі помітять. Звісно, треба зробити артикуляційну гімнастику, розминку діафрагменного дихання, поставити собі мету і в ідеалі візуалізувати свій успіх. Це якщо коротко. Це якщо коротко. А якщо більш докладно, приходьте на заняття риторики. А можливо зробити так, як бійці муай-тай. Вони перед боєм під специфічну музику розминаються, налаштовуються, обходять цей простір. Насправді це теж не просто так все. Вони знайомляться з цим простором. Кожного разу люди інші. Повітря, температура, все інше. Та? І треба відчути це. Не треба відразу зайшов і... Станіславський говорить, що до вистави приходив за кілька годин і сидів у залі, просто відчував, а який сьогодні зал? Глядачів ще не було, а він вже відчував, який сьогодні зал. Сидить собі щось Костянтин Сергійович і думає. Відповідно, в кожного просто є свої секретики. У мене є ще один додаток, ви мене наштовхнули. Перевірте апаратуру. Я би хотіла узнати, а какова актуальність в риторике все-таки актерського мастерства? Звісно, система Станіславського – це така матриця для того, щоб зробити хорошу, совершенну сцену. Речь. Ничего лучшего не придумали. Я знаю, иногда в театральном делали эксперименты, ставят людей на голову и так учить красивому голосу, потом от этого отказались и вернулись к старой доброй системе. Кстати, по методу Станиславского занимается весь мир. И Голливуд там называется метод. Я ничего лучшего не знаю, чем актерская школа. В свое время тоже ее прошла для того, чтобы высвободить свою искренность. Вот я вижу главную цель в этом. Я за актерскую школу, за актерские этюды. За перевоплощення для того, щоб бути собою. Що ви краще порадите, якщо це не акторські курси, а щось простіше, щось менше? Я пораджу все-таки починати з того, що ви індивідуально розбираєтеся, які у вас власні комунікативні блоки. Себто я за те, щоб на початку була індивідуальна робота зі спеціалістом, а потім вихід на групу. Бо просто практика, вона може вас загнати в якісь недосконалі алгоритми, і тоді цю звичку вже прийдеться ламати. Тобто я бачу таку послідовність як оптимальну. Будь ласка, я не бачу, чому акторська школа не підходить будь-кому. В усіх країнах її викладають навіть менеджерам будь-якого рівня. А чи можна пожертвувати культурою мовлення, якщо, наприклад, це підкреслить оригінальність людини? Наприклад, дуже багато людей... А саме людей... як? Ставити таке сильне слово? Якщо людині, там, вона
незвичайно говорить, наприклад, якась говірка, бо вона підкреслює свої думки ненормативною лексикою. Таке ж буває. Буває, і це, можливо, навіть навпаки може подобатись публіці. Чи можна, так сказати, жертвувати культурне мовлення для підкреслення експресії? А ви самі як думаєте? Мені цікаво. Бо у вас є ж якісь суб'єкти, які так роблять. Так, ну мені здається, особисто мені, що іноді все-таки експресія важливіша за культуру мовлення. Інколи жаргон, він, знаєте, це як перчик такий на блюді, але якщо вам дадуть тільки прянощі, то це вже не їжа. Я абсолютно з вами згодна, що окремі отакі родзинки жаргонні, вони зрозумілі, тим більше у якомусь конкретному соціумі. Як, наприклад, замінити слово «крутий», яке дуже у нас популярно. Дуже складно літературний аналог підібрати, так? Але щодо матерної лексики, я впевнена, що вона руйнує. Хоча дехто на цьому і гроші заробляє, пригадаємо, по Дерев'янського і кампанію. Сьогодні таке життя, що мат, як ми вже казали, став просто банальністю. Я думаю, це прикро. А я не проти жаргону, проти того, щоб він забивав і все інше. Так, і, до речі, щодо цього питання, в залежності від того, яка аудиторія, ти так. Не можеш говорити дітям надто складні речі, mm-hmm. правильною мовою, вони не зрозуміють, а інші не зрозуміють того, а інші. Треба трошки підлаштовуватись, треба трошки змінюватись щоразу, напевно. Вам видніше? Ви знаєте, колись, до речі, в цьому будинку було шоу «Безулик», і ми говорили про Троцького, як зараз я це пам'ятаю. І ця людина могла з офіцерами розмовляти як офіцер, з селянами як селянин, з пролетарієм як пролетарій. Це, мабуть, дійсно вищий пілотаж. І це в нас є такий вислів – знайти спільну мову. Але для цього ж треба відчувати іншу людину, бути дуже сенситивним. Емпатику. Ви згодні? Так. І не просто емпатія, а відчувати людину для того, щоб перейти, інколи це ірраціонально відбувається, інерційно перейти на мову свого співрозмовника. Будь ласка. Будь ласка. Як можна за допомогою лише голоса побудувати імідж, тобто за відсутністю візуального чинника, щоб сприймалося глядачами, слухачами достойно? Зрозуміла, дякую за запитання. Маю 6 років праці у прямому ефірі, в ефірі як радіоведуча. Можу сказати, що в ефірі треба розмовляти не так швидко, як у пересічному житті, намагатися говорити більш низьким голосом, більше думати над кожним словом, бо твоє слово по радіо – це твій вчинок. Працювати над дикцією і уникати слів-паразитів. Ну що, закінчили з питаннями, так? Спасибі за запитання. Дякуємо за лекцію. Дякуємо, бажаємо бути харизматичними ораторами. Друзі, я сподіваюся, ви будете користуватися порадами, які ви почули у Суспільному університеті. Ставайте цицеронами і заходьте до Суспільного університету вже не як глядачі, а як лектори. Чекаємо на вас. На все добре. Лекція була в самом деле інформаційно наповнена. Це необхідне знання для сучасної людини. На сьогодні вміння говорити є дійсно дуже важливим для студентів, аспірантів, для всіх. Інформація була донесена цікаво.